Четверте. У Сумах відчинила двері школа наречених. Цьогоріч до участі зареєструвалися 40 пар, які запланували своє весілля на 2019 рік. У школі вони можуть дізнатися всю необхідну інформацію стосовно організації свого весілля. Від етапу підготовки церемонії та пошуку місця проведення до вибору кухні, вбрання та прикрас. Ціль цього мероприятия – показати, розказати, предупредити наших невест о нашому рівні, о тому, що ми можемо представити. Им показать, сделать, как бы. Сегодня выступят практически все сумские артисты, ну и очень много свадебных специалистов, фотографы, видеографы, бьюти-сфера. Это уже четвертое наше ежегодное мероприятие. Мы набираем обороты, масштабы. Традиційно місце проведення – ресторанний комплекс «Іль де Франс». Неоднократно в нашому ресторанному комплексі «Іль де Франс» проводяться такого роду мероприятия, і в этом году ми вирішили його провести вместе з престижем. Большая їм благодарность за те, що вони вирішили провести це мероприятие в этом году в самом лучшем ресторане нашего города. Я хочу сказать одно, что это очень большой плюс для всех молодожен, потому что они в одном месте могут найти полноценную информацию по самому важному дню в их жизни. И со своей стороны мы сделаем самый высокий уровень обслуживания, самую вкусную и неповторимую кухню, которой нет в городе, потому что шеф-повар нашего заведения ежегодно разрабатывает самые новые, интересные и необычные блюда для наших банкетов, свадебных банкетов. Так что мы всех рады видеть и ждем к нам. Школа наречених – це чудова нагода познайомитися із фотографами, відеографами, спеціалістами із декорування, стилістами зачісок та візажистами. Фахівці презентують молодятам свої роботи – альбоми зі світлинами, кондитерські вироби, декорації та власну майстерність. Це дуже важливо, так як невеста – це взагалі для неї дуже важливий шаг, як і для жениха. І коли збираються всі спеціалісти, не сама бігаєш, іщеш, а всі зібрались, ти знайомишся, в спокійній обстановці спілкуєшся і определяєшся з вибором. По-моєму, замечательне мероприятие. Євгенія Буфархат – візажист, яка працює у цій сфері більше 20 років. Я обожаю невест. Вони настільки така аудиторія цікава. Я взагалі самий перший чоловік, який зустрічаю з невестами. Це моя робота – успокоїти человека, настроить на лад, не только сделать красивым. Это действительно нужно быть тонко, очень подход, очень тонкий подход. Это очень интересное мероприятие. Очень молодцы ребята, что они пришли сюда. Они найдут здесь действительно свадебных специалистов, всех до единого. Мы общаемся, мы тесно всех знаем. Они молодцы все. Для гостей організували дефіле наречених – тематичні фотозони, де кожен може зробити світлину на згадку про вечір. Неперевершену атмосферу гостям дарують віртуозні музиканти, які теж можуть стати частиною весільної церемонії. Окрім корисної інформації щодо підготовки до свята, для майбутніх молодят не менш корисні призи – подарункові сертифікати. На свадебний сезон скидочка 500 гривень. Друзі, аплодисменти! Своє весілля Аліна та Юрій запланували на 31 серпня. Зал заказали, ведучого заказали. Зараз якраз в пошуках декоратора. Якраз актуально. Всього за вечір розігрують кілька десятків сертифікатів на безкоштовні виїзні церемонії та знижки на проведення свят від ведучих. Я вас поздравляю. У вас є можливість виїздити церемонію безплатно. Весілля Каті та Віталія також у серпні. До свого свята пара готується заздалегідь. Тож зареєструвались для участі у школі наречених, аби знайти спеціалістів. Ми вже знайшли. Деякі вакансії ще є. Ми якраз дають змогу знайти ту людину, яка нам би найкраще підійшла. Ну і є приємні бонуси. Свято гарно організоване і потрібне. Набагато ширше розкриваються всі питання і можна знайти будь-яку відповідь. У школі наречених пари можуть познайомитися із ведучими, без яких весілля складно й уявити. Подійдіть, познайомтесь, знайдіть свого ведучого, свою ведучу. І ще раз убедіться, що благодаря ведучим, да, створюється вся атмосфера на праздник.
ми не залишилися вільні дати на весільний сезон 2019. Плюс команда Шевченко пропонує сьогодні нашим молодятам паперове шоу, шоколадний фонтан, мімів, артистів на весь. Тому, в принципі, весь спектр послуг можна у нас підійти сьогодні і замовити. Дуже приємно, що агентство «Престиж» займається ось такою розвитком весільних послуг у нашому місті. Постійно збираємося кожного року, зустрічаємося з молодятами, і це дуже корисно, коли молодята можуть побачити в одному місці дуже багатьох весільних спеціалістів, плюс виграти якісь скидочки, сертифікати. Це ж дуже класно. Можна прийти в одне місце і знайти собі усіх весільних спеціалістів і все, бути готовим до свого весілля на 100%. Щороку учасників стає все більше, говорять організатори. Тож наступного року стати частиною школи наречених, аби зробити весілля бездоганним, запрошують ще більше сумчан.